Національна премія «Медіа ЕТІСІ» – всеукраїнський конкурс, покликаний визначити кращих журналістів, які працюють над економічною тематикою. Переможців визначали у 8 номінаціях, зокрема «Національна журналістська премія» за кращу публікацію і кращий відеорепортаж та відповідні журналістські премії регіональних ЗМІ. Ми хотіли саме цим конкурсом знайти тих людей, які працюють в галузі економічної журналістики, журналістики, пов'язаної з реформами, з податками. І мета нашого конкурсу була саме знайти цих людей і саме об'єднати їх навколо нашої площадки. Ця премія, вона суто громадська ініціатива, вона ніким не підтримується, ні владою, ні політикою. Канал «Вінтера» на конкурсі представляли два журналісти. Диплом номінанта у премії регіональних ЗМІ за кращий відеорепортаж отримала автор програми «Віче» Тетяна Добровольська за сюжет про вихід вінницьких підприємств на ринки ЄС. Також оргкомітет конкурсу запровадив премію журналістської ініціативи. Відзнаку у цій номінації за сюжет про розвиток малого бізнесу в регіоні отримала Світлана Арламова-Кирюшина, автор проєкту «Економічний вісник». Голова журі та співзасновник премії Андрій Куликов зауважив, конкурс доводить, регіональна економічна журналістика розвивається надзвичайно активно. В тому є одна із сил, потуг нашої професії, що ми можемо зробити, відчути і бути там, де наші слухачі, глядачі і читачі ніколи не побували. Експерти, які оцінювали роботи номінантів, переконані, працювати в економічній тематиці надзвичайно складно. Але та кількість конкурсних робіт – 106 – доводить, фахові медійники в Україні є. І це визнають, в першу чергу, громадські діячі. По поводу професіоналізму, я сказав би, що нет різниці між регіональними журналістами і київськими журналістами. Тобто і ті, і другі, вони професіонали. Друге діло, що, давайте признаємося чесно, наші київські журналісти, вони більше, скажімо так, у них більше ресурсів. На рахунку вінницької філії НСТУ чимало нагород у багатьох конкурсах, а участь і відзнаки у національній премії від громадських інституцій – це подія досить знакова, переконана директор філії Любов Коваленко. В нашому непростому сьогоденні кожен позитивний імпульс, кожна позитивна інформація сприймається дуже цінно. І, звичайно, ми пораділи за наших колег, які отримали відзнаки на всеукраїнському конкурсі, а особливо пораділи за те, що ці відзнаки були від громадських інституцій, від суспільних організацій. І це говорить про те, що реформуючи суспільне мовлення, ми дійсно робимо правильні висновки, йдемо правильним шляхом, і це особливо цінно. Оргкомітет планує зробити національну премію «Медіа ЕТІСІ» щорічною та закликає журналістів регіональних ЗМІ до подальшої активної співпраці. Алла Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ.